26 травня у місті Бурштині відбувся 10-й ювілейний обласний фестиваль «Бурштинове намисто». За участю художніх колективів, професійно-технічних та вищих навчальних закладів 1-2 рівней акредитації. Організаторами фестивалю стали голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, Департамент освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківський державний центр естетичного виховання, Бурштинська міська рада, Галицька районна державна адміністрація. Протягом кількох годин мешканці та гості Бурштина мали чудову нагоду поринути у світ музики і танцю, познайомитися із виступами кращих учнівських та студентських колективів з різних районів Прикарпаття. Святкова передфестивальна атмосфера відчувалася того дня у Бурштині задовго до початку самого дійства. Частково завдяки торговельно-виставковому розмаїттю і, звісно, дитячим малюнкам на асфальті, що відтворювали довколишній світ. Ну, тому що я хочу, щоб він був яскравий. Сонце і квіти. Що я дуже люблю їх. І вони мають різні кольори. І мальовничу природу. Я намалювала сонечко, і квіти, і каруселі. Просто це смисл дитячого, бо це діти люблять квіти, люблять сонце, люблять радість і люблять качелі. Ну, не знаю, тому що природа красива. Не? А загалом красивим того дня було усе. Від околишньої природи, осяяної яскравим сонцем, що на час фестивалю пробилося крізь хмари, до розмаїтого обрання та усміхнених облич учасників фестивалю. Ми приїхали з Коломийського медичного коледжу. Колектив мені надзвичайно подобається, танцюю вже давно. Другий курс, друзі дуже близькі, дуже подобається з ними танцювати, проводити час. Я недавно сюди прийшла лише і мені надзвичайно подобається цей колектив. Люди надзвичайно привітні і я дуже задоволена цим. Тут дуже приємна обстановка, багато колективів, велика конкуренція, але думаю, ми подолаємо її. Першими подолали фестивальні вершини учасники відбіркового туру, який проходив ще до початку гала-концерту, яким організатори фестивалю під час церемонії відкриття вручили грамоти і цінні подарунки за перемогу окремо у кожній номінації. А про початок головного святкового дійства сповістила написана ще 10 років тому композитором Ігорем Іванцевим пісня, яка стала визнаним гімном Бурштинового намиста. Фестиваль дійсно зібрав сотні учасників з усіх районів Прикарпаття і чималу кількість глядачів, жителів Бурштина і гостей. Дуже гарно, прекрасно піти подивитися. Для молоді найдуже корисні, а для нас просто подивитися, як молодь на це реагує. Більше треба такого нам, щоб ми дійсно відчували, що в нас ще є куточок України. Представлений на сцені куточок України виявився неймовірно чарівним. Пісні, музичні композиції та запальні танці вражали красою і національним колоритом. Тож мети фестивалю – виявлення, розвиток та підтримка обдарованої молоді – вдалося досягти повністю. А головне – фестиваль «Бурштинове намисто» за 10 років не втратив своєї популярності. Нам дається кожен рік з допомогою обласної влади, адміністрації обласної ради його фінансувати. Щороку ми збільшуємо суму, яка виділяється на призи, і щороку ми відкриваємо нові таланти. І через наш фестиваль прийшло вже більше як 2000 прекрасних дітей. А представник генерального спонсора фестивалю компанії ДТЕК, голова правкому Бурштинської ТЕС Ігор Столяр, не виключив можливість більш широких перспектив. З часом ми надіємося, що тут буде вся Україна, а ще пізніше, можливо, і Європа. Що ж, усе може бути, адже нашого цвіту по усьому світу, тож і бурштиновим намистинкам сяяти не пересяяти.